6600 роботодавців Тернопільщини цьогоріч запропонували вакансії, а це на 13% більше, ніж у відповідний період минулого року. Вони заявили про потребу понад 37 тисяч працівників. Проте громадяни, які не працевлаштовані, не меншає. Навпаки, рівень безробіття цьогоріч на Тернопільщині порівняно з минулим роком зріс на 1%. Фахівці обласної служби зайнятості пояснюють, найперша проблема в тому, що вакансій, для яких потрібно працівників з вищою освітою, на усіх не вистачає. А половина жителів Тернопілля, які звертаються за пошуком роботи, мають вищу освіту та не бажають перекваліфіковуватися та обирати робітничі професії. Ще критичніша ситуація у Тернопільському районі, де пошуковців роботи з одною і більше вищими освітами – 85%. На сьогоднішній день, якщо говорити про вакансії з вищою освітою і потреба, то в основному це вакансії, пов'язані з виробництвом, маючи на увазі тих товарів, які виробляються в місті Тернополь, і вакансії, пов'язані з реалізацією тих товарів, зокрема менеджерів. У нас регулярно вакансії в центрі зайнятості є незадоволені, значить незаповнені на сьогоднішній день. Тобто є ким заповнювати, звичайно, ми заповнюємо, але вони постійно є. На одну робітничу вакансію навіть не припадає однієї людини, а на одну вакансію, значить, людини з вищою освітою припадає 4-5 чоловік. З проблемою браку вакансій для людей із вищою освітою стикнулася Марія Шумило. Дівчина прийшла до обласного центру зайнятості, щоб працевлаштуватися учителем англійської мови. Проте наразі робочого місця їй не запропонували. У мене вища освіта, я закінчила Тернопільський педагогічний університет. Я шукаю роботу вчителя англійської мови. Мабуть, десь 1500. Я думаю, це було б хороша заробітна плата. Зараз немає, на жаль, вакансії, але я думаю, десь з'являться. А чи ви б погодилися, наприклад, перекваліфікуватися на якусь іншу професію, наприклад, робітничу, і працювати не вчителем, а, скажімо, в якійсь робітничій професії, але добре оплачують? Ну, я би скоріше погодилася працювати, наприклад, просто вчителем чогось, якогось іншого предмету або... Але все одно на вищу освіту, так? Ну, так, звичайно. Також серед причин росту рівня безробіття та проблематичності заповнення вакансій є невисокий рівень зарплат, які пропонують роботодавці, а також те, що люди рідше виявляють бажання розпочати власний бізнес і масово виїжджають на заробітки за кордон. 56% – це вакансії з мінімальною заробітною платою. Ну і звичайно, що людина, яка шукає роботу, вона в першу чергу дивиться, що пропонує роботодавець, наскільки це є приємливо для неї і цікаво. Допомога по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності отримало 28 осіб. Це не є багато, попередні роки було дещо більше, але в зв'язку з тим, що з початку року змінилося чинне законодавство, і людина, яка відкрила власну справу, вона повинна платити податок якби з мінімальної заробітної плати. І тому вже, ну так, люди, мабуть, більш виважено підходять до цього питання. У службі зайнятості області розповідають, що безробітні часто не погоджуються не лише на мінімальну зарплату, а й на робітничі професії з заробітком, наприклад, 10 тисяч гривень. Тому підібрати людям роботу буває непросто. Зокрема, у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» уже більше року шукають 38 водіїв тролейбусів і 35 кондукторів. Обіцяють зарплати в середньому водіям 9, а кондукторам 6 тисяч гривень. Однак більшість цих робочих місць досі вільні. На даний час у нас на підприємстві працює 87 водіїв. Згідно штатного розкладу, необхідно 125 водіїв. З 87 водіїв пенсійного віку у нас 32 водія. На протязі року ми вже оголошуємо набір на навчання, щоб розпочати групу. Зараз на даний час є 12 чоловік. На сьогодні роботодавці через службу зайнятості області пропонують понад 2000 вакансій, тоді як безробітних на обліку в центрах зайнятості Тернопільщини – близько 8000. Найчастіше потребують продавців, водіїв, підсобних робітників, кухарів, електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, офіціантів, вантажників та операторів котелень. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.